Як ви вважаєте, які із вказаних груп антибіотиків для етіотропного, показані для етіотропного лікування гострого і гострого рецидивуючого тонзиліту як препарати першої лінії? Звертаю увагу, що гострого і гострого рецидивуючого. А, бачите? Гострий тонзиліт викликається бета-гемолітичним стрептококом групи А. А для цього збудника в якості першої лінії слід застосовувати незахищені пеніциліни. Чому? Тому що у стрептокока групи А немає резистентності до пеніцилінів. Він не вміє виробляти бета-лактамази. А ось до інших антибіотиків, наприклад, тетрациклінів, сульфаніламідів, його резистентність перевищує вже 50-60%. Обов'язково треба пам'ятати, що макроліди не забезпечують ерадикації бета-гемолітичного стрептококу, тому в стандартних випадках не рекомендовано їх використовувати для лікування, навіть якщо при посіві бактерія дала до цих антибіотиків чутливість. Запам'ятали, так? А яка з вказаних груп антибіотиків показані для етіотропного лікування гострого рекурентного тонзиліту? Рекурентного, в якості першої лінії. Ну тут всі абсолютно праві, захищено бета-лактамні антибіотики. Чому так відбувається? Тому що рекурентний тонзиліт відрізняється тим, що при ньому спостерігається зміна мікробіоцинозу мигдалика. І окрім стрептококу, піднімає голову велика кількість умовно-патогенної флори з підвищеною антигенною активністю. А наша умовно-патогенна флора, особливо якщо хімофілюс інфлюенса, виробляє велику кількість бета-лактамаз. Тому в якості першої лінії слід призначати захищені пеніциліни. Тобто при гострому рецидивуючому тонзиліті, там, де ми підозрюємо тільки стрептокок піогенус як етіологічний чинник, ми призначаємо амоксіцилін, а при гострому рекурентному тонзиліті, там, де в нас присутня, окрім стрептококу, ще поліфлора з підвищеною антигенною активністю, використовуємо амоксіцилінокловуланат. Не завжди ми можемо призначити антибіотики першої лінії, так? Тому в будь-яких рекомендаціях завжди передбачена альтернативна антибактеріальна терапія. Наприклад, ми не призначаємо пеніциліни при досить поширеній алергії на бета-лактамні антибіотики, а також при атиповій флорі. В таких випадках ми призначаємо макроліди. Але пам'ятаємо, що ми повинні проводити ретельний клінічний моніторинг пацієнтів, тому що макроліди, вони гарно лікують стрептокок в мигдаликах, але не попереджають пострептококові ускладнення. Тому проводимо моніторинг пацієнта. Також нам потрібна альтернативна антибактеріальна терапія, коли ми підозрюємо грам-негативний характер мікрофлори. Чому ми можемо підозрювати такий характер? Наприклад, коли в нас є нозокоміальний тонзиліт. Це той тонзиліт, який пацієнт заробив через 48 годин після госпіталізації з приводу іншої патології. Ускладнений перебіг разом з менінгітом-ендокардитом. Наявність супутнього синдрому отит-кон'юнктивіт. І якщо пацієнт приймав амінопеніциліни впродовж менше, як останні 3 місяці. В таких випадках ми обираємо цефалоспорини 3-го покоління. А яка тривалість антибактеріальної терапії при гострому бактеріальному тонзиліті? Як ви вважаєте, 3 дні, 5 днів, 10 днів або до клінічного покращення? Звичайно, правильна відповідь, практично всі відповіли, майже 100%, це 10 днів. Саме 10-денний курс лікування пеніцилліном забезпечує 90% ерадикацію збудника. Звертаю вашу увагу, що класична схема 3-денного лікування азитромицином забезпечує лише 65%. Ми не можемо собі дозволити такої ерадикації, тому якщо ми призначаємо альтернативну антибактеріальну терапію, то ми її призначаємо у вигляді джозаміцину і курсом тільки 10 днів, що також забезпечує високу ерадикацію збудника. Коли говоримо про антибіотики, то перед нами постає питання, з чого почати – стартова терапія, ін'єкцією чи пероральними формами. Відповідно до міжнародних рекомендацій, більшість респіраторних інфекцій, в тому числі і гострий тонзиліт, незалежно від ступеня тяжкості, можуть лікуватися, ефективно лікуватися пероральними засобами. Парентеральні форми –
переважно до вені, а не в уколи в попу, ми застосовуємо тільки в тих випадках, коли пацієнт не може приймати ліки ПРОС. Через порушення ковтання, через порушення всмоктування в ШКТ, наприклад, якщо в пацієнта є блювота, або якщо є розлади свідомості. Як ви вважаєте, які з названих груп антибіотиків найчастіше викликають антибіотик-асоційовану діарею? Також ви дуже обізнані в цьому плані, дійсно, захищені бета-лактамні антибіотики. Кожен четвертий пацієнт, що приймає захищені бета-лактами, страждає на антибіотик-асоційовану діарею. Як ви вважаєте, який найбільш дієвий метод лікування антибіотик-асоційованої діареї? Метод лікування антибіотик-асоційованої діареї. Парентеральне введення антибіотиків, дієтотерапія у вигляді пребіотиків, саме елімінуючі антагоністи патогенної мікрофлори кишківника – це пробіотики, або припинення антибактеріальної терапії. Звичайно, саме елімінуючі антагоністи тут всі 100%. До речі, серед сімейних лікарів дуже популярна ось ця відповідь. Тому в 2017 році Світова організація гастроентерологів опублікувала документ, який доводить ефективність пробіотиків та пребіотиків як методів попередження або усунення антибактеріальної терапії. Вони мають високу доказовість, незважаючи на те, що не є лікарськими препаратами, а є функціональними харчовими продуктами, але є великий напрацьований досвід по їх використанню. 184 дослідження у 15,5 тисяч пацієнтів були проведені для з'ясування ефективності штаму бактерій, який нам знайомий, це Lactobacillus reuteri, це препарат Biogaia Protectis, і доведено, що він має природну стійкість до певних антибіотиків. Але що надзвичайно важливо, він цю стійкість, тобто антибіотикорезистентність, не передає патогенам, тобто немає плазмід, пригнічує розвиток патогенної та умовно патогенної флори і створює умови для розвитку нормальної мікрофлори. Тому перевагами застосування пробіотиків, а саме Biogaia Protectis, є те, що цю бактерію, цей штам можна застосовувати з народження. Можливий прийом разом з антибіотиками, бо він має резистентність до антибіотиків, а відповідно це буде в нас профілактикою антибіотик-асоційованої діареї. Реутерін і рейтероциклін пригнічує ріст патогенної та умовно патогенної мікрофлори, сприяють її нормалізації. Доведена ефективність всіх трьох форм зручних – це краплі, таблетки та пастилки. І цей препарат Biogaia рекомендований Всесвітньою організацією гастроентерологів для профілактики та усунення антибіотик-асоційованої діареї. Недоліком є те, що це функціональний харчовий продукт, а тому не слід використовувати його як заміну повноцінного раціону харчування.